Це Ковчег. 10 століть української музики. Історична подія в самому центрі Києва. Присвячена 30-й річниці незалежності України. Зустрічайте! Телеведуча Марія Єфросиніна. Олімпійський призер Михайло Романчук. Бабуся усієї країни Ніна Матвієнко. Та актор Тарас Цимбалюк. Вітаю, Україна! Вітаємо вас сьогодні до 30-ї річниці незалежності ексклюзивно на телеканалі «1+1» та за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики. Історична подія. Подія, яка об'єднала фольклорну та класичну музику, образотворче мистецтво та новітні технології в одному перформансі. У самісінькому серці нашої країни прозвучать сьогодні понад 20 шедеврів української музичної спадщини, які отримують нове звучання. До нас приєднаються Святослава Карчук, Юлія Саніна, Аліна Паш та всесвітньо відома українська диригентка Оксана Линів. 10 століть української музики. Ми зібрали найкраще, аби пізнати себе, закохатись у власну країну. Давно-давно, із прежде віків, як ще не було неба і землі, а було лише світове яйце, а в ньому туман, а в тумані Бог спить. Посеред моря світове дерево стоїть. На тому дереві три голубочки радунку радять, як їм світ заснувати. Та й пірнули птахи у світовій глибині, та й постала чорна землиця, на ній жито і пшениця, і всяка пашниця. Ой, дай Боже! Я Ніна Матвієнко, бабуся всієї України. Щаслива запросити вас на ковчег. У подорож до неба. Українці люблять небо. Ми є нащадками не тільки великих родів, не тільки землеробів, а й чумаків. Тих, що котились безкраїми степами на своїх возах десь поміж хмарами і вдивлялись у купол неба, всіяний чумацьким шляхом. Ми – нація мрійників. Яке є стало, пройдемо премісяцеве поно. Зори сходять снопи, зносять примісяце копи, покладуть примісяце. Сонце сходить.
Дякуємо! Домініка Чекун, 85 років! Пишаємося! Прямісінько з Баварії за штурвал ковчегу стає українська диригентка, яка підкорює найкращі сцени світу, Оксана Линів. Yeah.
Я Михайло Романчук, плавець, олімпійський призер. З гордістю вперше стою на цій сцені. І мрію, щоб імена українських спортсменів так само гучно звучали на весь світ, як і наша культурна спадщина. З давніх давен українці люблять землю, а чорнозем був одним із наших символів. Ми завжди брали із собою грудочку рідної землі в далеку дорогу. І земля щедро платила нам у відповідь золотою пшеницею, вишневими садками та буйством життя. А життя на ковчег додасть український етногурт, ритми якого знають у всьому світі. Даха, браха! Thank you.
Українці люблять магію. І біля ковчегу вже снують русалки, до яких приєднуються прима та прем'єр Національного академічного театру опери та балету України Катерина Кухар і Олександр Стоянов. На Михайлівській площі і на ваших очах минуле зустрічається з майбутнім. 85-річна Домініка Чекун та голос сучасності Аліна Паш. Зібрали куста, йове зелене, є клю. І кустове золото. Ой, обрали коста, йове зелене, єлі, єлі, поведемо коста, господа. Ти на куста подивись.
Днем народження України. Пам'ятайте предки, але творіть свою історію майбутнього. Я Марія Фросиніна, телеведуча та почесна амбасадорка ООН в Україні. Маю за честь продовжувати наше фантастичне, казкове музичне свято. З давніх давен українці люблять забави. Від Покрови до Пилипівки ми гуляємо весілля. Уявіть каравай попереду, за ним молода пара вся в стрічках і на мистах. Музика супроводжувала весь весільний обряд. Коли плели вінки і коли супроводжували молоду пару до комори на першу шлюбну ніч. Же матьонка додому їде, ой, же матьонка додому їде, зятєка да приказує. Чи те коні паселі, чи довезете княгині попід гора кротою, під церковця святою? Чи те коні паселі, чи довезете княгині попід гора кротою, під церковця святою? Чи те коні паселі, чи довезете княгині попід гора кротою, під церковця святою? Радісна подія. На борт ковчегу ступає наша національна гордість. Переможниця Євробачення Джамала. Hello.
Дякую. Добрий вечір. Селям алейкум. Вітаю всю країну з Днем Незалежності. Я впевнена, якщо ми знаємо наше коріння, ми знаємо себе. Дякую, Оксана Линів. Дякую, молодіжний оркестр. Ви неймовірні. Дякую, Ковчег. Дякую вам. Hey!
зараз на борт ковчегу з гордістю підіймається українська рок-діва. Фронтвумен гурту «The Hard Keys» Юлія Саніна. Сьогодні у неї особлива місія, бо у далекому 1921 році під час гастролей легендарного українського хору «Кошиця» в Нью-Йорку в Карнегі-Холл американський композитор Джордж Гершвін почув нашу народну колискову «Ой, ходить сон». Він настільки нею надихнувся, що створив світовий хіт «Summertime». Зараз ви усе почуєте. Батьківщина, моя Україна, будь нам вічністю, будь нам домом, нашим прихистком, місцем, де ми завжди будемо щасливі. Зі святом, друзі! Я Тарас Цимбалюк, актор, свіжа кров українського театру і кіно.
Я дуже радий, що я долучився до нової музичної історії. Українці – безстрашні воїни. Іду на ви! Це легендарний вислів нашого князя Святослава, котрий промовили наші козаки, січові стрільці, воїни УПА, герої Небесної Сотні, а також наші кіборги. Отож, ми йдемо на ви! Бо свобода в нашому ДНК прописана найбільшими літерами.
А ось і ластівка на ковчезі. Український щедрик геніального Миколи Леонтовича вже понад 100 років мандрує світом і визнаний піснею 20-го століття. Люди свободи. Ми точно знаємо її ціну. Ми пам'ятаємо героїв, завдяки яким прокидаємося вільними. На ковчег ступає легендарний Святослав Вакарчук. Душа нації звучатиме тут. Присвята героям! Thank you.
плеча поти сині, плиникача поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злодино, сам не знаю, де поїду, сам не знаю, де поїду. Ей, поїду я в чужим краю, поїду я в чужим краю, хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати або? Дякую велике, велика подяка прекрасній маестро Оксані Линю. Вона просто чудо. Дякую всім цим молодим людям за чудовий оркестр. Просто нема слів, не знаю, що сказати. Хочеться просто, щоб свята незалежності були про хороше і про перемоги. Але той сум в серці ми мусимо пронести з собою, щоб більше його ніколи не відчувати наяву. Дякую вам за підтримку. Душа пташина, ой, пташина.
машина тіла. Вертайся додому, у небо єдине. Нам обживати цю землю невідомо. Для нас із тобою нам любити ці родючі доли. Назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, все вишні землі торкається тінню пташиною. Назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, все вишні землі торкається тінню пташиною. Назветься землю, потім Україною птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі. Потім Україною. Наш корабель важкий, ніби книга, риба плавниками рухає стиха. Півчі угорі розгортають вітрила, це наша Богородиця із нами говорила. Давній корабель, навантажений скарбами, пливає у поле золотими снопами. Гнається рікою, великою тривкою, такою тихою, глибокою такою. Повільний корабель, вантажений піснями, випалює темряву сигнальними вогнями. Пливе донестями, пливе без утоми, тримає землю любові і трубом. Це наша земля, означена мовою, травою, черневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми і знаємо звідки. Нашої незалежності. Слава Україні! Радам Дах Абраха, всім спасибі! Нам важливо пізнати себе, знайти відповідь на питання, хто ми. Але ще важливіше зрозуміти, ким ми хочемо стати. Народ, який думає на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає на 10 років, вирощує сади. А народ, який думає на 100 років, вирощує молоде покоління. Україна починається з тебе!
святым духом слухай мною, своим ухом строй ковчег, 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 щоб в ньому сохранялось все, що в світі називалось по парі, по сім пар, по парі, по сім пар, по парі, по сім пар, по парі, по сім пар. Прекратилась, друг со другом примирились, брат сестрою, сестрою, брат сестрою, сестрою, брат сестрою, сестрою, брат сестрою, сестрою.